Повертаємося до обговорення ситуації в Запорізькій області. Іван Федоров, голова обласної військової адміністрації, зараз повертається до нас в ефір. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація нині в регіоні? За останню добу ворог продовжує атакувати Запорізьку область. По території Запорізької області під контролем населеним пунктом ворог здійснив 381 удар. Здебільшого то була артилерія, на другому місці то FPV дрони. Ми отримали чергові майже 30 повідомлень від мешканців про зруйновані домівки та зруйновані будівлі. Я наголошую на тому, що це суто цивільна інфраструктура, яка не має жодного відношення до військових або військової інфраструктури. Тож ворог навмисно цілить по цивільній інфраструктурі для того, щоб залякати всіляко наших мешканців. Також ми бачимо, що атаки ворога здебільшого по 6 населеним пунктам прифронтовим, таким як Степногірськ, Оріхів, Гуляйполе. Це пріоритетні мішені для ворога на Запорізькому напрямку. Тож інтенсивність не лише не спадає, ми бачимо її стабільне планомірне звищення, а підвищення, і ворог продовжує всіляко атакувати наші населені пункти. Пане Іване, ви сказали, що ворог завдав більше 300 ударів по області. А скільки взагалі за добу ворог разів обстрілює регіон? Так і є. 380 ударів – це за добу. Якщо ми візьмемо максимальну кількість, то максимальна кількість за добу в нас налічувала майже 550. На цьому тижні це було. Тож більше 3000 разів взагалі за тиждень ворог наносив удари. Тому ми бачимо кожного тижня збільшення інтенсивності, збільшення кількості. І тому ми бачимо також, що потроху наші мешканці приймають рішення виїжджати з прифронтових територій. Наприклад, за цей тиждень виїхало більш ніж 10 людей з території, яка наближена до лінії бойових дій. Наприклад, з Гуляйполя виїхало 6 людей. Здебільшого це літні маломобільні люди, які побачили, що вже наднебезпечно знаходитися, ворог зовсім нещадно рушить нашу цивільну інфраструктуру. А куди виїжджають ці люди? Можливо, вони звертаються до місцевої влади для того, щоб допомогли перебратися в більш безпечні райони? В першу чергу, я дякую Нацполіції, дякую нашим рятувальникам. В першу чергу, вони їх вивозять до більш безпечного місця. Це, звичайно, місто Запоріжжя, яке значно безпечніше, ніж Гуляйполе, Оріхів чи Степногірськ. Тож, перший їх пункт локації – це Запоріжжя. На території нашого обласного центру ми можемо надати допомогу і з тимчасовим житлом, і, звичайно, гуманітарні програми. Здебільшого, це наші міжнародні партнери, хто готовий допомагати нашим мешканцям, які залишилися у скрутних обставинах. Також щодня з міста Запоріжжя виходить евакуаційний поїзд, який на Західну Україну може безкоштовно доставити наших мешканців для того, щоб вони знаходились ще в більш безпечних умовах. Також міжнародні партнери під час цієї евакуації виплачують одноразову грошову допомогу, яку можуть отримати наші мешканці під час евакуації. Тож на сьогодні евакуація, вона не те, що заохочується, а надаються додаткові ресурси під час евакуації, щоб підтримати наших мешканців, хто прийняв таке рішення. Пане Іване, вчора ворог ударив по Дніпро-ГЕС. Скажіть, будь ласка, коли буде відновлений рух греблею? Пріоритетом залишається безпека громадян. Сьогодні проводяться всі відповідні роботи спеціалістами. Детальні коментарі точно буде надавати профільне міністерство. Як тільки буде така можливість, то це рішення буде прийнято і логістика буде відновлена. А як зараз відбувається переправа з одного берега на інший? Сьогодні вихідний день, тож складно сказати про інтенсивність та затори, звичайно, їх немає. Але сьогодні на території міста Запоріжжя є функціонуючих два мости. Ще після того, як декілька місяців тому ворог на добу паралізував рух Дніпро-ГЕС, ми змогли перелаштувати повністю логістику. І сьогодні і по новому мосту, який був відкритий в
20-му році на території міста Запоріжжя є двосторонній рух і по мосту Преображенського та Ховерш є односторонній рух. Тож сьогодні логістика забезпечується і наші мешканці можуть пересуватися. Завтра понеділок, дійсно, ми очікуємо трохи збільшену інтенсивність та затори, тому звертаємося до наших мешканців, щоб вони заздалегідь виїжджали на роботу для того, щоб перетнути з лівого берега на правий. Але я впевнений, що і це ненадовго, в першу чергу. І друге, те, що ми зможемо забезпечити необхідну пропускну спроможність трафіку на території нашого обласного центру. Пане Іване, перед тим, як ви доєдналися до нашого ефіру, я спілкувався з Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України, і, власне, вона повідомила, що зараз ситуація по всій Україні дуже складна в енергосистемі. А яка от ситуація зараз в Запорізькій області з енергетикою? Чи вводилися графіки відключень? Вона така ж складна по місту Запоріжжя, як і по всій нашій державі, тож пані Світлана точно більше володіє інформацією по всій державі, а по регіону вона така ж, як є в усій нашій державі. З 18.00 будуть відключення. Також графік працював сьогодні зранку, коли графік діє лише для промислових підприємств і не торкається це приватних споживачів, то з промисловими підприємствами вже детально відпрацьована, яка критична інфраструктура, наскільки може функціонувати, наскільки може бути обмежена, то тут ми роботаємо, працюємо детально з Обленерго та Укренерго для того, щоб і забезпечити роботу нашої економіки, і забезпечити ті обмеження, які нам доводяться регулюючою стороною. Що стосується графіків обмеження, то я думаю, що всі наші мешканці на території Запорізької області з розумінням відносяться, тому що ми бачимо, наскільки ворог нещадно руйнує всю енергетичну інфраструктуру. Саме тому сьогодні в нас є всього два вибори. Це або заощадливо відноситись до застосування електроприборів, але або взагалі сидіти без електрики. Саме тому ми і звертаємося до наших мешканців ощадливо відноситись і економити електроенергію. Сьогодні це є вкрай важливим для функціонування всього нашого енергетичного сектору на території Запорізької області. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, як триває відновлення регіону? За які пошкоджені об'єкти взагалі беретеся в першу чергу? Наприклад, вчора під час ракетного удару ворога постраждали більш ніж 20 багатоповерхових будинків. Здебільшого постраждали вони тим, що повилітали вікна, повилітали двері, були зруйновані балкони. І тут я дякую кожному комунальнику, хто вийшов рано вранці на роботу і одразу почав забивати USB, відновлювати стекління для того, щоб наші мешканці могли продовжувати користуватися своїм квартирами на території міста Запоріжжя. Також ми знаємо про те, що є будинки, які були зруйновані ворогом на території обласного центру. Їх на сьогодні 12. Відновлення 10 сьогодні ведеться, і воно насправді на фінішній стадії. Я сподіваюся, що за декілька місяців ми зможемо повністю передати вже ключі від нових квартир для наших мешканців. Що стосується двох будинків, то ситуація трохи складніша, але ми плануємо до кінця року повністю здати в експлуатацію і ці два будинки. Також є надскладна ситуація по одному з будинків по Застафонській 8, там, де ворог повністю вщент зруйнував два під'їзди того будинку, то цей будинок також два під'їзди, які можна відновити, ми плануємо відновити до кінця року, а там, де два під'їзди повністю були вщент зруйновані, то там вже видано 47 сертифікатів на нові квартири за програмою «Є відновлення». І я хочу наголосити, що вже дві людини змогли придбати собі нове житло. Не дивлячись на те, що таке рішення ми прийняли лише 2,5 місяці тому, але дві людини вже придбали квартири. Один придбав квартиру в Запоріжжі, друга сім'я придбала квартиру на території нашої держави України. І тому це працюючий інструмент для вкрай вщент зруйнованого майна, житла. І ми намагаємося знайти найбільш комфортні варіанти розвитку подій для наших мешканців, щоб вони якомога швидше отримували нове житло, як можна умога менше відчували на собі той дискомфорт, який ворог задає ракетними обстрілами Запоріжжя та області.
Пане Іване, у нас менше хвилини залишається. Скажіть, будь ласка, нам тільки коротко. От ви нещодавно повідомляли, що ворог легалізував мародерство на окупованих територіях. В чому це проявляється? Вони на сьогоднішній день проводять масову націоналізацію квартир, будинків, майна, рухомого майна. Коли для нерухомого майна ми вже давно про це звикли, то на сьогодні можемо сказати, що відбувається з рухомим майном. Коли вони просто можуть забрати автівку, її починати використовуватись, коли мешканці з тимчасової окупації приходять і починають намагатись забирати своє майно, то ворог їм говорить, йдіть в рашистський, зовсім неправосудний суд, і таким чином забирайте своє майно в зворотньому напрямку. Але ж ми розуміємо, що автівка не проживе і місяця, якщо хтось піде скаржити суд. Тож ворог відбирає все майно наших українців на тимчасово окупованій території. Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Нагадаю, це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.